Вітаю! Тема уроку площа криволінійної трапеції. Що ж таке криволінійна трапеція? Розглянемо деяку функцію F, яка є неперервною на відрізку з кінцями А і Б. І набуває на цьому відрізку невід'ємних значень. І фігуру, обмежену графіком функції. Маємо графік функції F від X, і маємо фігуру, обмежену прямими х до рівня А, Х до рівня b. ці прямі паралельні осі ординат перетинають вісь апсис в точках з апсисами А і Б, і обмежують частину площини, яка заштрихована. Така фігура називається криволінійною трапецією. Бо основи, можна так сказати, паралельні. Але бічна сторона є частиною графіку функції, яка може бути довільною кривою. І от площа такої криволінійної трапеції нас і цікавить. І для знаходження цієї площі ми будемо використовувати поняття первісної. Розглянемо ще один приклад. Криволінійної трапеції. Функція може бути такого виду, може дотикатись до осі апсис, мати одну спільну точку деяку, і обмежувати частину площини, яка утворюється в результаті. Перетину з прямими х дорівня А, Х доріння Б. Цю частину площини ми бачимо. І теорема основна про знаходження площі криволінійної трапеції звучить таким чином. Площу криволінійної трапеції, обмеженої графіком функції y дорівнює f х, і прямими y дорівнює 0, вісь абсис і прямими x дорівнює b. Х дорівнює А можна обчислювати за формулою такою. Площа дорівнює Значення первісної функції F від х в точці b мінус значення первісної в точці А функції х. Первісні F від b і ефіа довільні первісні. Цієї функції мається на увазі. Розглянули деяку первісну f від x даної функції. Вона має якийсь вигляд. Можна написати плюс значення c нульове. І значення f велике точці Б від конкретної вибраної первісної мінус значення А цієї ж первісної. З конкретним значенням константи, і дорівнює площі заштрихованої фігури. Тепер перейдемо до розв'язування конкретних задач на знаходження площ трапецій. Бачимо. Криволінійні трапеції. Перша трапеція обмежена кривою y дорівнює cos. X, тобто графіком функції косінус х синусойдою. І прямими х дорівнює пі на 3, х дорівнює пі на 6. І аналогічно графік функції 4, що ділиться на х. Це крива, яка є гіперболою. І відшукаємо площу першу. Для цього знайдемо довільну первісну косінус x, Первісна косінус x є функцію синус X плюс c, в загальному вигляді. Візьмемо довільне число С, наприклад, 0, і розглянемо одну із первісних. Тобто функцію y дорівнює синус x. І знайдемо значення f від A мінус f від b, f від b мінус f від A. F від B. Значення функції синус в точці π на 3. Синус π на 3. І мінус Значення функції синус в точці А. В точці π на 6. Синус пі на 6. Маємо синус пі на 3. Це синус 60 градусів. Відомо, що це корінні 3 на 2. І мінус синус. Пі на 6 це синус 30, 30 градусів. Дорівнює 1 друга. Знаходимо різницю. І маємо значення. Площі цієї криволінійної трапеції. Тобто площа дорівнює числу корінні з 3 мінус 1 поділити на 2. Самостійно відшукайте значення площі такої криволінійної трапеції, обмеженої прямими х дорівнює 1 і х дорівнює число є. Е, і графіком функції 4 поділити на х. Ну і, і зрозуміло, що вісю абсис. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!